найважливіше. Я, президентка Анастасія, вихованка гуртка «Людини і довкілля» Долбунівського центру творчості дітей та юнацтва. Хочу запропонувати вашій увазі інформаційну просвітницьку презентацію на тему «Тисяча і один дрібний ошмурок або тирса та збереження енергії». Про тирс. Тирс – це за походженням слова пов'язане з пеклом. Подрібнена деревина – дрібні частинки деревини, що осипуються під час різання її пилку. Тирс – це відходи деревообробної промисловості та стосовується для палива та для виробництва паливних грам. Виготовлення фасованих промислових виробів для відстилки тварин, іноді усунувши з торфу солому та інше. На 70% складається з целюлози, якими підтримують целюлози, 27% з лігнів. Які існують види тирсу? Деревні обрізки різного розміру, різної форми – суча, тирса, стружка. Переваги тирси перед іншими матеріалами – легкість, низька щільність, низька теплопровідність, вологопоглинальні якості, низька ціна. Папір і тирса. Ми всі використовуємо папір щодня або майже щодня. Однак мало хто розуміє процес виготовлення паперу. Ми повинні розуміти, що папір виготовляється з дерев, з усього світу, залежно від породи дерева. Тому що зберегти більше дерев, доцільніше використовувати тирсу. Тирса в кулінарії, наприклад, для копчення. Смак копченого продукту залежить від багатьох факторів, у тому числі від якості тирси або тріски, які широко можна використовувати при копченні, особливо м'ясних продуктів. Я мешкаю в невеличкому селі П'ятигори з Лубунівської громади, де діє підприємство з виготовлення меду, що є джерелом тирси. Як горить тирс? До тирси народ придивляється вже давно. Начебто теж дерево, а горить якось не дуже. Швидше тліє і димить, що більше підходить для копчення продукту. За оцінками фахівців, у відходи деревообробки йде до 70% виготовлені деревини. Сюди, крім тирси, слід піднести ще тирсу, кору, спиру. Всім хороша тирса, оскільки, як вже нарікати, горить неохоче. Але це якось скочегарити по сторону, лопати, насипи, тепер так не топити. Приклад обігріву приміщення тирсою в селі П'ятигори. Деревна тирса як добре. Деревну тирсу як добре можна використовувати з різними цілями. Багато городників застосовують її в якості мульчі для ягідних посадок і різних грядок. Компост тирси використовується в основному для мульчування верхнього грунтового шару. Тирса може стати дуже хорошим доповненням до компосту, оскільки збільшує його позитивну дію на фізичні властивості ґрунту. Тирсу застосовують як добриво для багатьох рослин. Є одне але. Свіжу тирсу використовувати не можна, оскільки вона витягне з ґрунту азот, необхідний культурами для зростання. Вихід із ситуації. Приготований компост заправити тирсою. Це прискорить його дозрівання. Тирса для домашніх тварин. Говорячи про тирсу як підстилку, потрібно також зазначити, що перш ніж використовувати слід, переконатися її якості. Не можна вносити в приміщення тирсу, змішану із залізною стружкою чи іншими сторонніми матеріалами, а також тирсу із домішками великих гострих дерев'яних часток. Оскільки якість тирси може бути різною, її використання як підстилки потребує більшої уваги з боку людини. Важливу роль у підтримці здорової гігієни домашніх тварин грає дивна поміч. Правильно підібраний настил сприяє підтриманню хорошого настрою домашнього звіра, профілактики появи паразиту. Настил допомагає чистити шерсть і служити у теплому вечері. Як застосовують тирсу у будівництві? Тирса – стружка, що прекрасно підходить і для будівництва, використовується для утеплення, а саме при виготовленні арболітових блоків. Арболітові блоки – це матеріал, який активно використовується в малоповерховому будівництві. Якщо говорити про його склад, то він складається з тирси і цементного розчину. Тирсо-бетонні блоки володіють дивовижними якостями. По-перше, це безумовно дешевий вид виробництва блоків для подальшого будівництва будинку. По-друге, арболітові блоки володіють хорошими
градусів. Так, так, саме так. Вони чудово утримують і акумулюють тепло всередині будинку. Отже, як можна використати тирсу та зберегти енергію? Обігрів приміщення. Добре вам компост. Будівельні та утеплювальні матеріали. Виготовлення паперу. Підстилка та утеплювач для тварин. Кулінарії. Дякую за увагу!